Проект «Політика є» продовжує ефір на телеканалі «Рада». Друзі, вітаю всіх, хто щойно до нас долучився. Дякуємо за вашу увагу. І далі говоримо про розвиток будівельної галузі разом із нашим гостем, який вже на зв'язку скайпом. Це Віктор Лещинський, президент Національного експертно-будівельного альянсу України. Вікторе, вітаю вас. Доброго дня. Вікторе, цікаво дізнатися насамперед, як взагалі розвивається будівельна галузь наразі у період пандемії. Що стосується державних програм і муніципальних, вони суттєво скоротилися за того, що багато міст і державний бюджет все ж таки витратили кошти на боротьбу з пандемією. Це відчутно і в проектній сфері, і в будівельній. Скоротились, Держстат нам покаже десь на середину слідущого року статистику, але в більшості це значна кількість скорочення, це, мабуть, десь процентів 30, і ринок суттєво відчувається і нехватки, і фінансування, і за того, що багато заказів все ж таки заморозилось і перенеслось на слідущий рік. Що стосується сегменту приватного будівництва, то також пандемія дуже вдарила по інвестору, особливо це спостерігається в приватному секторі і в багатоповерхових житлових будинках, хоча доволі багато відбувається і закладок. Ну, по відношенню до минулого періоду скорочення також відбулось десь на 30%. Пандемія дала на економіку, в тому числі на будівельну галузь, доволі великі зниження темпів будівництва, що в державному, що в приватному секторах. Ну, все-таки давайте додамо трохи барв. І, як то кажуть, якщо десь двері закриваються, то в іншій стороні вони відкриваються. Може, все-таки ці складні обставини, у яких опинилася ваша галузь, відкрила вам якісь нові можливості? Так, щодо сфери консалтингових послуг, це проєктування, обстеження, експертиза, то в більшості підприємства, які займаються цими напрямами, вони максимально перейшли в онлайн-режим, в режим цифрового обміну інформації. І ті, хто вчасно почали переходити на такий режим роботи, вони ще виграли, тому що, в принципі, такі організовані компанії, які перейшли в такий режим, вони набагато збільшили по свої показники, а компанії, які по старинці працюють лише з документами, вони такий ринок почали втрачати. Що стосується саме будівництва об'єктів, то, в принципі, це закриті площадки. Фактично, це буває об'єкти з купченням людей, але будівництво темпи не втратило. Що стосується програми «Велике будівництво», то я сподіваюся, що весною слідуючого року темпи все ж таки збільшаться і активно почне оживати і будівельний ринок, і підготовка, все ж таки будь-який виклик держави – це перелаштування будь-яких компаній на новий режим. І вже у пандемії вони дали знак про те, що багато компаній переналаштувались і активно далі продовжують свій випуск продукції будівельних матеріалів. І навіть, мабуть, пожвавилася ситуація злітку, і багато об'єктів здаються в експлуатацію. Дуже активно в цьому році відбувався капітальний ремонт, реконструкція доріг. Це тут дуже потужна державна програма. І саме велике будівництво, я спостерігаю, саме на лунах будівництва, навіть не будівництва, реконструкції, капітального ремонту, поточного ремонту автомобільних доріг всіх категорій. Вікторе, будівельна сфера, вона дуже вразлива. В тому сенсі, що дуже багато бувають якихось шахрайських схем або корупції. Всі люди, знаєте, як то кажуть, норовлять наживитися на цьому. От скажіть, будь ласка, як ви боретесь із проблемою шахраїв? Будь-яка сфера, яка має вже доволі багато ігроків на ринку, а
ну, в нашій сфері експертної, це вже понад 60 акредитованих організацій. Також є і такі сірі схеми, які не дають нормальним організаціям непокоєне життя. В тому числі замовник іде в такі організації для отримання так званого папірчика за 3 дні. Це нелогічно навіть з точки зору розгляду будь-якої документації. Угу. Нормальний проєкт, об'єкт, який буде в перспективі коштувати 100 мільйонів, лише проєктування повинно займати від 3 до 6 місяців оперативної роботи проєктантів та архітекторів. Праця експертів над таким проєктом повинна продовжуватись не менше, ніж 2-3, а то й 4 тижні в нормальному режимі роботи з проєктантами та архітекторами. Та ситуація, яка склалась на сьогоднішній момент в ринку також експертизи, вона є кричуща, є організації, які масово через кол-центри обзвонюють замовників і пропонують в лапках онлайні пройти експертизу максимально за 3 дні. Вікторе, хочу внести ясність. Тобто за 3 дні експертизу не теоретично, не практично неможливо зробити, або можливо, однак з якимись порушеннями? Її можна провести лише по самому мінімальному класу наслідків СС1, там, де приймають участь один експерт-кошторисник, їх може бути декілька, і це саме мінімальний, це якщо організація і експерт не загружений, він може відпрацювати таку експертизу за 3 дні дуже просто. Ми говоримо зараз про об'єкти, які мають клас наслідків СС2 і СС3, це об'ємні великі об'єкти. Їх не теоретично, не практично неможливо за такий термін випустити, тому що це праця. Це праця набрати... Якщо людськими словами, пане Вікторе, скажіть, С2, С3, так? Це які? Так. Це великі будови, багатоповерхівки, хмарочоси? Це багатоповерхові будинки, школи, садочки, великі дороги, невеличкі торгівельні центри. Це взагалі в більшості об'єктів, які... на яких перебувають від 50 людей одноособово, які від 300 тисяч євро і дорожче. Тобто по показникам це велика кількість об'єктів, які проходять і експертизу, і доволі ємний проєкт повинен по ним бути. Ну і відповідальність всіх учасників процесу по таким об'єктам має значні наслідки. А саме на них і відводиться 3-4 тижні. 3-4 тижні – це нормальний режим експертної організації, роботи, плідної роботи з проєктантами. Вікторе, розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, що входить в цю експертну оцінку? Експертна оцінка – є такий вид послуг, але експертна оцінка проходить по розділам проєкту. Експертиза, комплексна експертиза проєкту – це робота не менш ніж 7 експертів разом з фахівцями. Це праця 10 людей. Проєкт має 16 розділів і підрозділів, які це 16 томів. В середньому це, можна сказати, в нормальній людині пояснить, це величезна коробка документів, великі файли. І з кожним розділом працює окремий експерт, надаючи зауваження щодо таких розділів, і виконавці робіт по проєкту повинні його виправляти. Лише нормальна взаємодія виконавця і експерта дає змогу пройти максимально швидко такий процес, який займає, в моїй історії це максимальна скорість, це було 10 днів. Це якщо всі потуги з обох сторін і проєктантів, і експертів дуже налаштовані. І коли рученьки терпно злипаються віченьки, так? Так, так. І це така плідна співпраця. Якщо деякі проєкти можуть з експертизи не виходити і по півроку, коли дуже велика кількість зауважень, не достає документів, якісь... погодження з комунальними службами відбувається, то є такі проекти, які навіть по півроку, по року не можуть вийти з експертизи, поки не знімуть всі порушення. Угу. Це дуже, експертиза являється дуже потужним таким ланцюгом, який не дозволяє
перейти ту межу заборон державних будівельних норм та правил, які існують на ринку. Вікторе, дивіться, давайте все по поличкам. Тобто на експертизу відводиться щонайменше 20 днів. Це так, щоб зробити все чинно, добре і безпечно. Якщо людина хоче обійти і зробити за 3 дні, як ви вже вказували, тобто тут гарантія безпеки взагалі усувається? Відсутня, просто знівельована. І це ставить під загрозу життя людей таким чином? Це ставить під загрозу практично всіх учасників, і проєктанта, і людей, які ставлять підписи на експертизі. Тобто невже люди беруть на себе таку відповідальність? Вони ж потім будуть притягуватись до відповідальності. Ну, є ж доба сьогоднішньої наживи, і люди не в далеку перспективу йдуть, а в те, що на сьогоднішній день отримати вигоду за можливість випуску тої документації, яку надала їм право Міністерство громад та територій, надало право займатися такою діяльністю. Добре, тоді скажіть, яким чином боротися з такими схемами? З такими схемами ми вже почали боротись, тому що Національний експертно-будівельний альянс цього року активно почав займатися виходом електронного вигляду такого звіту, обов'язково переходу на цифрові печатки та підписи суб'єктів, це експертів, які повинні відображатись в електронному вигляді, це повна відповідальність, плюс ведемо всіми учасниками процесу дійти до логічного завершення і відкриття відкритого реєстру таких звітів, в якому буде обов'язково написано дані, коли даний об'єкт зайшов в експертизу, і повністю в онлайні відслідковувати. І ну, фактично ми йдемо в ногу з провладною коаліцією, з міністерством і кабінетом міністра про повністю оцифровування всіх процесів для того, щоб дозвільні документи в сфері будівництва все ж таки були максимально наближені до цифрового формату, і не давати можливості задніми числами випускати такі документи, порушувати закон, і такі всі наші документи повинні бути у відкритому доступі для того, щоб перевірити наявність такої експертизи, даже нашу експертизу, яку я очолюю фактично кожен рік не менше, ніж 20-30 разів. Просто підроблюють фотошопами, надають замовниками, виходять на торги, потім замовник намагається пройти коригування і дає нам запрос на експертизу з нашим, фотошопом. У нас в базі, фактично він надає, допустимо, школу, а в нас в базі такого номера або нема, або це інша область, і це взагалі там берегоукріплення, а не школа. Вікторе, дивіться, я зрозуміла. Дивіться, у нас в країні вже був організований аудит земель, аудит держпідприємств, тобто перевірка. А чи можливо організувати аудит будівель? Адже у нас дуже багато будівель, як і, я маю на увазі, житлових будинків, так і шкіл, садочків, ще будувалися за радянських часів. І ми бачимо неодноразові випадки, коли там стаються прикрі ситуації. Тобто вони в аварійному стані. Є два типи аудиту. Перший, про що ми зараз говоримо, це не аудит, це фактично обстеження будівель і споруд, їх стан на сьогоднішній момент. Ще працюючи в міністерстві 2007-2008 році, була державна програма, щоб кожне місто в Україні, все ж таки, це завдання центральної влади повинна дати підґрунтя. Це завдання муніципальної влади для того, щоб провести повну ревізію своїх будівель і споруд на території громади. Це обов'язково необхідно зробити, тому що жодне місто в Україні не має такої карти тих об'єктів, які мають стан аварійності, які необхідно буде підлягати реновації, які реконструкції і терміни виконання. Це обов'язково, це в першу чергу показує рівень обізнаності керівника і керівництва тої чи іншої громади, в тому числі і
І для інвестора це дуже добре, що він розуміє, в якому стані який об'єкт, коли інвестує, а не особисто постійно замовляти такі обстеження під кожен об'єкт. Що стосується, плануємо і постійно з наших вуз говорить про аудит об'єктів, то є ще така система, як буквально 2 роки ми ставимо експерименти на об'єкти державної власності, комунальної, щодо ті об'єкти, які будуються за комунальні, державні, ну фактично за бюджетні кошти, необхідно перевіряти не лише тими учасниками, які є на ринку, технічний нагляд також фактично себе ну трошки знівелював, тому що це одна особа, яка закріплена по дозволу на будівництво заведенням технічного нагляду на будівництві, але майже кожен об'єкт, який будується за державні комунальні кошти, перевіряють потім державні органи, прокуратура, СБУ, і в якоїсь частині постійно возникають питання, що неякісно був зроблений капітальний ремонт чи будівельні роботи, і потім тої організації, яка отримала 100% кошти, її вже або не знайти, бо в нас ну така будівельна тенденція, що в більшості компанії купують, один рік відпрацювали, і ну це знаєте, нікому не секрет, що купують максимум на декілька років такі організації, потім їх просто залишають на третіх осіб, перепродають, щоб не нести відповідальності. А що робить замовником, який по тендеру сплатив кошти і має великі величезні кепські умови, появляються тріщини, недобудови, асфальт рушиться. Тобто Національний експертно-будівельний альянс вже 2 роки поспіль активно співпрацює з замовниками на будівництво для того, щоб фактично проводити такий аудит за кошти генерального підрядника будівництва. У нього є така величезна купа витрат, це і неучтені розходи, і його прибуток. Це невеликі кошти для того, щоб провести на такому об'єкті перед сплатою останніх коштів від замовника підряднику комплексний аудит об'єкту для того, щоб залучити лабораторії, судових технічних експертів, будівельників, експертів і зробити повний комплексний аудит об'єкта. Це безпека в першу чергу і замовника, і самовиконавців робіт про те, що об'єкт повністю зроблений по нормам. А якщо він не зроблений по нормам, це перевірити і фактично змусити підрядника виправити всі неточності до останньої проплати за даний об'єкт. Угу. Віктор, зрозуміло. І наостанок, скажіть, будь ласка, от під ялиночку, чи багато незавершених справ у вас залишилося, так? І взагалі, як ви оцінюєте свою роботу, роботу вашого агентства за цей рік? Хоч рік дуже напружений для всієї країни, я оцінюю діяльність нашої організації, в принципі, недостатньо активну, тому що треба постійно лише ставити собі вищі завдання. Вікторе. Але ми дуже активно попрацювали і над питаннями підняття якості експертизи, і перейшли майже, фактично завершили адаптацію по цифровізацію експертних висновків. Ми згуртували фактично ринок експертних організацій і провели достатньо велику кількість семінарів по підняттю рівня проєктування в всіх сферах. А завдання ми ставимо перед собою дуже амбітні. У нас є і реформа державного архітектурно-будівельного контролю, якого фактично нема з березня місяця, і повинен повернутися в найближчий час, тому що спровоцирувався такий невеличкий хаос на будівельному ринку. У нас дуже великі цілі в першу чергу працювати як для держави, так і на благо і безпеку кожного громадянина України. Це основне завдання для того, щоб і якісні проекти виходили, і якісна експертиза, і своєчасно був аудит, який не дозволить
надлишковій витраті державних коштів. Зрозуміло, Вікторе. Ну, що я можу вам побажати? Лише успіхів, везіння у вашій справі, у вашій роботі, бо вона важлива. Бажаю побільше вам добросовісних клієнтів та колег, а також державної підтримки, зокрема, фінансування. Дуже дякуємо, Вікторе, за включення. Дякую. Віктор Лещинський. Говорили про... З наступаючими святами. Навзаєм. Говорили про розвиток будівельної галузі в нашій країні, зокрема, зараз у період пандемії. Нагадую, що Віктор Лещинський – це президент Національного експертно-будівельного альянсу України. Друзі, вам дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами і до зустрічі у наступних ефірах.